Зима посеред весни, на початку травня Рахівщину буквально замило снігом. І у нас така весна з білою шубкою Рахів. На різку зміну погоди встигли відреагувати користувачі соціальних мереж. Одні дивуються, інші жартують. 7 травня смородина в снігу – неймовірно, але факт. Ішов травень, почали палити дрова, заготовлені на наступну зиму. Але це не псує враження від казки під назвою «Закарпаття». Клас, на лижі. За словами синоптиків, причиною такої погоди стало утворення активного циклону на півдні Румунії, який, рухаючись на північ, тільки посилювався. Вночі 8 та 9 травня ще заморозки в гірській місцевості, що можуть бути критичними для плодових культур, які перебувають у фазі цвітіння. Більше того, через морози частина культур померзла ще всередині квітня. Найбільше постраждала Ужгородщина, дісталося і Берегівщині. Замерзли сади в нас персикові і абрикосові, трошки підхватило яблучні сади. Щоб зберегти, запускали дим і машинки включали, але допомагає тільки при мінус, не більше мінус 2, а було мінус 3, мінус 4, мінус 5. За словами Юрія Ласього, суми збитків рахують сотнями тисяч. Загалом, за попередніми підрахунками, йдеться про 5-6 мільйонів. Але сподіватися на відшкодування марно, та й страхування навряд чи допоможе. Ми вже цю технологію проходили, ми писали акти, але Київ нас не реагує ніяк. Там суми великі, господарство мені показує, більше 500-600 тисяч. Ви розумієте, що суми великі. Люди не хочуть страхувати, бо результат судебний. 3 роки людина судилася, щоб відшкодувати. Кому це треба? На вартість продуктів така ситуація не вплине, адже зараз в районі, де найбільше лютувала негода, негативних наслідків на врожай не очікують. Для області найбільшим головним болем залишаються дамби. Торік на берегоукріплення держбюджет передбачив 25 мільйонів гривень, але надійшло тільки 18. Обласна адміністрація тоді подала до суду на Мінфін, але марно. За наявні гроші вдалося зробити тільки основні роботи у Вільхівці. Підтоплені були будинки через те, що через брак грошей не можна було провести нормальну дамбу. Там є і інші нюанси, в тому числі те, що сільська рада виділяла земельні ділянки під забудову в тих місцях, де не бажано будувати, плюс теплиці, які люди дуже з неохотою забирали геть для того, щоб туди пройшла важка техніка. Але об'єкт дуже серйозний, тому там передбачено продовжити роботи і цього року, а завершити їх тільки в 20-му. Саме це село Іршавського району на початку 2017 року найбільше постраждало від паводку. Тоді вода затопила сільські угіддя та будинки людей. Ходити вулицями було неможливо. Люди до свого помешкання підпливали на човнах і зі сльозами дивилися на масштаби руйнацій. Хапали ту вже сльози, вже тут сичала вода, і ми розбудили дитину сонну, і він це дуже напутив. Дуже сичала, спуцьовалася все, то вже оцю фонтаном била вода із долі. Нас вже не раз було, бо це кого ще не було. На цей рік Закарпаттю на берегоукріплення передбачили 20 мільйонів гривень при річній потребі у 180-200 мільйонів. Окрім Іршавщини, роботи плануються на Тячівщині та Берегівщині. Як буде далі? Живемо так, від паводка до паводка, і тільки сподіваємося, що і наступна, що і ця весна, і наступна осінь будуть без катастрофічних підйомів води. Тим часом синоптики обіцяють підвищення температури на 7-10 градусів вже від сьогодні, 12 травня. Всередині тижня можливі короткочасні дощі. І хоч невеликий сніг посеред травня розтане буквально за лічні години, на жаль, наявні проблеми так швидко не зникають.